Итак, всем привет. Сейчас я перехожу вот мостик, дохожу до Бахрова. Було зареблення форелью. І от 8 часов утра можна типа неї вже ловити. Мені кажеться, що зараз я прийду. Тут на озері буде півгорода, не буде міст. Зараз попробуємо пару часиків покидати. Сьогодні просто сумасшедший вітер. І навіть свого окуньового спінінгу не брав. Взяв більш такого натяжолі приманки. Але не знаю, чи вообще сьогодні вийде цю форель словити. Зараз спробує дуже помало. Може... Єст! Ого! Ого! Ні. Давай. Окей. Давай. Курва. Шет. Наш? Ну. Але вже було. Ну, власне, але перед усім. А де він пішов, ні? Так мені ще видає, що той пстронг моцніший. Так? От того, що був. Чи я не був сам був більший, тяжко мені було оцінити. Ні, такий сам, ні? Такий понад 40. Понад 40, видається. О, куча на те. Ну, десь так може... Є ще! Другий! Поч! Все лентався. Добре, хоч на той стрій. Zmieniam. Co, bardzo wolno prowadzisz? Tak. Ale dziwnie, bo wrzucaliśmy przed chwilą i nic, spadł znowu. Kurwa, gdzie on idzie tam? O, jest. No nie. Kurwa, drugi raz. Ja pierdolę. No, ty zostań. Cześć, jestem. Człowieku, gdzie lepiej idzie? Tam są, tak? Як то можливе? Давай сиди по тому коні головне. Бо я тоді ще на оконях тебе приїхав. Нема подбірака. Так, є подбірак. Ох, яка груба. Ну. Не виключи, не виключи, не виключи, не виключи. Yes. Що то було? Курва мать, зламав. Yes. Да, тільки з последствием спиннінга зламав. Ta walka mnie czeka teraz. Ого! Ale pomału, pomału, żeby ty jeszcze ten... Złapnij. Czekaj. Kurwa, jakie wielkie. Trzymaj. Połóż na ziemi. Co się potem... Ty, kurwa, mój większy! Bierz mój spinning. Patrz. Ożesz, kurwa. Bierz mój spinning i rzucaj.
Есть. Давай, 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 о. Помалу, помалу. О, ты не малютки. Не малютки? Не, таки сам. Добре. Як то? Не, я вже утекла. Ні, треба, щоб делікатніше. Та ти що? Нашов ловити, як її проводки, блядь. Вистка готова. На вистка? Я бачиш, як витягнув. Так він не поламав, він просто вилетів. Кончика нема. Лучше це твой косяк. Да, потому что я, блин, понял со злости и просто ее сильно потянул. Все, пошел я ебать. Что пиздец, что круто будет. You call me a sinner, I call myself a saint. Living the hallelujah, today we close to pray. Ja wiem, że takiego jak ten to pewnie nie znajdziesz, bo ten, dlatego to byłeś przyzwyczajony. Ile ty miałeś ten spinning? 5 lat. O Jezu. To szkoda, nie? To ten, który masz więcej, jest 2.12. 2.12? No. To jest Jackson? Tak. On kosztuje 120 zł, nowy. Ja to na klenie, na Wisłę mam, wiesz? Aha. Pani się nie widzi na to. 2.70. Fishon. Tegi. O, tutaj na tym skinniku nie ma za wiele do pogadania. Ой, вентку, ей! Ей, вентка цава! Будемо спілувати там? Будемо спілувати там? Там, курва, спілкаємо.